Друзі, привіт! Ви на каналі студії «Мама Хохотала». Це черговий випуск ЗНО з акторами студії «Мама Хохотала». Для чого ми це все робимо? Ми хочемо вам показати, що навіть не знаючи, який предмет зараз будеш складати... І не знаючи цей предмет? Взагалі, можна хоч якось давати правильні відповіді. А якщо підготуватися до ЗНО, то 100% у вас вийде, шановні випускники, скласти... нормально ЗНО, поступити куди ви хочете. Ну і плюс ми хочемо визначити найтупішого актора студії «Мама Хохотала». Сьогодні за це звання поборються Аліса та Ігор. Аліса, як ти закінчила школу? Нормально, хорошо. Хорошо, да. Закінчила школу? Да. Ігор, ти закінчила і хорошо. Да. Ти відмінник, правильно? Да. Я завжди списувати не дам. Ні, так вона і не могла списувати. Вона коли бачила відмінника, одразу так робила. Да. І все, і не списувалася. Окей, тоді я прошу вас не дивитися. Угу. Я швиденько напишу, який же предмет ви будете здавати. Будь ласка, ось ваш предмет. О боже, я вообще не знаю. Геометрія. Математика. Предмет, который я не знаю вообще. Ми ЗНО з математики, які будуть складати учні, розбили на два підпредмети – алгебра і геометрія. Сьогодні ми будемо складати ЗНО з геометрії. 10 питань, поїхали. Різниця двох кутів, отриманих при перетині двох прямих, дивись рисунок, дорівнює 120 градусів. Визначте градусну міру кута альфа. Варіант А – 30 градусів, варіант Б – 100 градусів, варіант В – 120 градусів, варіант Г – 140 градусів, варіант Д – 150. І я приветствую вас на шоу «Інтуїція». Ай. Ай – це підсказка? Да. Я так... Отож, які у нас варіанти будуть? Нам потрібно кут альфа визначити. А ти порахувала взагалі? Да, да, да. Добре. Господи, чого голова не варить взагалі? Господи, це ж так легко. Є різниця кутів? Да, є різниця кутів. От, сума у них яка буде? Якщо різниця у них 120, а сума у них 180, ну, то тобі просто треба із двох рівнянь визначити дві зміних. X мінус Y дорівнює 120, X плюс Y дорівнює 180. Аліса, ти не в машині, не біля свого чоловіка. Можна так не робити. Що? Зараз завантажується процесор. Я готовий. Готові? Ага. Все прекрасно, правильна відповідь Г. 150. Йдемо далі. Площа великого круга кулі, дивись рисунок, дорівнює S. Визначте площу сфери, що обмежує цю кулю. А. 4S, B. S квадрат, V. 4S поділене на 3, G. 2S, G. S поділене на 4. Для чого потрібно знати, як визначається площа сфери? Площа сфери, так, да, треба пам'ятати. Як визначається площа сфери? 4S. Это как бы, тут больше, да? У Аліси метод вибору як в супермаркеті. Що більше подобається? Ну, це, да. Ні, ну тоді можна вибрати це. Не згадалася формула для площі сфери? Ні, взагалі. Ну, от, я от, он у мене списав. Я от по-перше. Варіант А і варіант А. 4S. Все правильно, 4πr квадрат. Πr квадрат – це площа круга, а у нас є πr квадрат, і на 4 помножити, це буде площа сфери. Якщо я нічого не переплутав зараз в формулах, можливо, мені хтось не треба напише. Але рахунок 2-2 після двох запитань, ми переходимо до третього. Рівносторонній трикутник ABC та пряма КМ, що проходить через точку B, лежать в одній площині. Дивись рисунок. Визначте градусну міру кута КБА, якщо CBM, кут CBM, дорівнює 85 градусів. Ти не соромишся списувати отак просто? Ні.
Ну і тут знову ж таки 180 градусів, 85 у нас є. Якщо рівносторонні, значить всі по 60 градусів, і залишається ось порахувати 180 мінус 85, мінус 60 вийде 35. 3-3 стає рахунок тут. Простенько, Гоша включився. Площа однієї грані куба дорівнює 12 сантиметрів квадратних. Визначте довжину діагоналі куба. Варіант А – 6 сантиметрів, варіант Б – 3, знаєш, помножити на корінь з 3 сантиметрів, 2 помножити на корінь з 6 сантиметрів, Г – 3 помножити на корінь з 2 сантиметрів і Г – 8 сантиметрів. 8 сантиметрів – це щось знакоме хоча б. Ну, Аліса, я 6 наскільки знайомий? О, 8 сантиметрів – це знакоме. Я цю формулу забув в... Тобі трикутник потрібен. В рівнобедреному, так. Да, Піфагора ти маєш на увазі? Забувся. Да. Я, типа, логіку пам'ятаю, як, типа, це робити. У нас є одна грань куба. У неї одна сторона буде корінь із 12. Угу. І у нас, виходить, буде прямокутний рівнобедрений трикутник, корінь із 12 і корінь із 12. І нам потрібно знайти... І ще одну, це буде ще одна грань цього трикутника в кубі. І треба знайти між корінь 12 і оцім, що нам треба знайти, ще одну сторону. Є два катета, і нам треба знайти гіпотенузу, правильно? Так. Да. Я ніхрена не пам'ятаю. Сума квадратів катетів. Катетів дорівнює сумі квадратів гіпотенузи. Корінь з 12. Корінь із 12, значить гіпотенуза у нас буде корінь із 24. Значить, а щоб діагональ нам знайти, одна сторона буде корінь... У Аліси із, там свій світ, я бачу. Із 12, а так буде корінь із 24. І нам треба знайти цю. У нас виходить, що одна грань куба буде корінь із 12. Угу. Діагональ грані куба у нас буде, виходить, корінь із 24. Угу. Правильно? І тепер нам потрібно цю діагональ. І тепер нам треба цю діагональ, тобто у нас корінь із 24. Ця діагональ стає великим катетом. Так. Да. Корінь із 24 і корінь із 24. Правильно? Так. Да. Чого неправильно? А, ні. Корінь із 24 і корінь із 12. Угу. Це ж у нас великий катет. А там я у нас думаю, теж... І треба знову гіпотенузу знайти. У тебе є два катети. Маленький корінь з 12 і великий корінь із 24. Значить, корінь із 36 буде. Правильно? А корінь із 36 – це... Це... А, понятно. Короче, фішка в тому, що ти, бідняга, стільки напрягався, Аліса порахувала, вибрала А, і це правильна відповідь. Правильна відповідь. Все, ребят, я обіцяю, що я так довго думати не буду. Якщо я не знаю, вибираю просто навмання Г, і все, я ж Гоша. Косинус з 90 градусів плюс альфа поділити на синус альфа дорівнює А – мінус 1, Б – котангенс альфа, Б – тангенс альфа, Г – мінус котангенс альфа, Д – одиниця. Я ще раз посчитаю. Це считалочка, вона завжди виручає. Так, считалочка виручає. Я тобі розкажу секрет, якщо ти рахувала з того ж самого моменту, що і тоді, Аліса, то знову буде А у тебе, якщо ти з того ж самого будеш починати. А вона плохо считає. Своє. Аліса порахувала щось. Гоша вибрав А. А я тоді виберу. Он вибирає мене, а я вибираю його. Гоша. Мінус котангенс альфа ти вибрала. А Ігор вибрав мінус один. І правильна відповідь А – мінус один. Ігор виходить вперед. Ти виграла. Хоча б чесно. На рисунку зображено квадрат ABCD. Укажіть правильну векторну рівність. Вектор АС дорівнює вектор АБ мінус вектор АД. Б. Вектор АС дорівнює вектор АД мінус АБ. Вектор також. Тут все вектори. В. Вектор АС дорівнює вектор АБ плюс вектор АД. Г. Вектор АС дорівнює мінус вектор АБ мінус вектор АД. І Д. Вектор АС дорівнює мінус корінь з двох помножене на вектор АБ плюс вектор АД. Вибрав саму напряжну відповідь. Да. Варіант Г.
Аліс, ну що тут? Традиціям зраджувати чи що? Так це довго-довго. Він так швидко відповів, я не встиг посчитати. Ге. Насправді, правильна відповідь – В. Вектор АС дорівнює вектор АБ плюс вектор АД. 5-4 залишається рахунок, ми переходимо до 7-го питання. На рисунку зображено фрагмент графіка однієї з наведених функцій на проміжку мінус пі поділено на 2 включно до пі поділено на 2 включно. Укажіть цю функцію. А. Y дорівнює 2 синус х. Б. Y дорівнює 1 друга синус х. В. Y дорівнює мінус 2 синус х. Г. Y дорівнює мінус 1 друга косинус х. Г. Y дорівнює 2 косинус х. Варіант А вважає. Аліса і вважає Ігор. Ти знав цю відповідь, так? Угу. Ну, все правильно. 6-5 стає рахунок. Тункевич просто філігранно спустив. А можна зробити так, щоб я виграв? На рисунку зображено паралельні прямі А і Б та січну СД. Знайдіть відстань між прямими А і Б, якщо СК дорівнює 5 см, КД дорівнює 2 см. А відстань від точки К до прямої А дорівнює 1 сантиметр. Аліс, давай з тобою поговоримо. Я не хочу з тобою говорити на цю тему. Можемо не про це поговорити? Я готов. Готов? Аліса вважає, що це Г. 4 сантиметри. Гоша вважає, що це В. 3,5 сантиметри. Як для будь-якої дівчини, для неї, коли більше сантиметрів, то краще. Так, я б тільки А як ти визначив, що 3,5? Як ти рахував? Ну, якщо відстань, тут теж буде прямокутний трикутник, маленький. Від К до А, якщо відстань 1 сантиметр, а КД буде 2 сантиметри, значить у нас гіпотенуза вдвічі більше, ніж катет, а це означає, що цей кут буде 60 градусів. Який прилягає. І відповідно, якщо CD у нас буде 7 см, то відстань від D до прямої B буде теж під кутом 60 градусів, і значить в два рази менше, тобто 3,5 см. Абсолютно правильна відповідь – В. Рахунок стає 7-5. Запитання номер 9. Радіус основи конусу дорівнює 4. Його висота H, а твірна L. Укажіть серед наведених правильне співвідношення для H і L. А. 16 плюс H квадрат дорівнює L квадрат. Б. 4 плюс H дорівнює L. В. 16 мінус H квадрат дорівнює L квадрат. Г. H квадрат мінус L квадрат дорівнює 16. 8 плюс H квадрат дорівнює L квадрат. Це Г варіант, але ви вже підняли варіант А. Аліса, я сказала перше, а потім да. Скажи. Да, так і було. Я просто посчитав минути за 2 до цього вже. Ага, я зрозумів. Ну, прекрасно. Ігор дає правильну відповідь, Аліса правильно все повторює. Я сказала перше, А. 8-6 стає рахунок. На рисунку зображено куб А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Установіть відповідність між парою прямих 1,4 та їх взаємним розташуванням А, Г. Дивіться, я вам буду назвати парю прямих, а ви будете просто піднімати літеру. А, С і С, С1. Прямі паралельні, прямі мимобіжні, прямі перетинаються у прямий кут. Так, ага. У нас В і Б відповіді. Далі продовжуємо. А, Б, 1 і С, Д, 1. А, Б, 1 і С, Д, 1. Поміняли місцями відповіді. Пальцем. Продовжуємо далі. А, С і С, Д1. Варіанти Г. І фінальне. А, Б1 і С1, Д.
Ти на перший піднімала Б, на другий В, на третій Г. У тебе ще А є. Да? Отлично. А. В запасі залишилось А. Аліса перше. Її берегла на самий останній. Все, паралельні, це я точно знаю. Паралельні. Перше, правильно, В. Прямі перетинаються і утворюють прямий кут. Гоша отримує 1 бал. Друге, правильний варіант Б. Б. Гоша отримує ще 1 бал. Третє, правильний варіант Г. Тут і я. Г по нулю. І... А, я не Г раз відповідь? Ні, четверте, Г сказала. А. Четверте А – це правильна відповідь. Ще по 1 балу ви заробляєте. Фух, ну, насправді, мені здається, геометрія доволі таки непроста. Так, Аліса? Очень, друзі. Але якщо списувати, то легше? Ну, іноді. Іноді можна. А якщо підготуватися, буде легше? Звісно, готовтесь, ребята. Тому що списувати, я не думаю, що вам дозволять. Сьогодні з 13 можливих балів Аліса заробила 7. Це дуже гарний результат. Ну, непогано, більше половини. Це тройка. А Ігор заробив 11 балів з 13 можливих. Він сьогодні найзрозумніший. А Аліса до виходу наступного випуску ЗНО, за якого мама стала найтупніша актриса студії. Залиште в коментарях, скільки ви балів набрали. І, в принципі, дзвіночок поставте, щоб 100% не пропустити наступний випуск. Він скоро буде.